У Чернігові почало затоплювати пляж «Золотий берег». На його реконструкцію торік витратили 12 мільйонів гривень. Чи не загрожує повінь знищенню інфраструктури? Далі в сюжеті. Вода з Десни на Золотий берег вже прибуває. Напередодні затопила частину пляжу. Вода, як бачимо, впритул наблизилася до баскетбольного майданчика. Підтоплені лавочки, парковка та літнє кафе. Рівень води в Десні щодня підіймається у середньому на 14 сантиметрів. Тепер берегова лінія проходить на рівні пляжних парасоль. Володимир Ключник прийшов рибалити з самого ранку. За його спостереженнями, цьогорічна повінь буде сильніша, ніж у 2013 році, під час останнього значного розливу Десни. Ну, в этом думаю, що все-таки на метр где-то вода підніметься, тому що ще брянські сніга, я так думаю, що сюди к нам не дійшли. Анатолій протягом тижня щодня відвідує Золотий берег і також каже, Десна затопить весь пляж. Смоє. Ну, його ж смоє тоді. Угу. Його п'ятно сипати треба, це розходи для бюджету. Угу. Так що, ну, вже видно, що ще немножко і все. Пляж «Золотий берег» у Чернігові міська влада почала реконструювати 2 роки тому. Торік на ці потреби витратили 12 мільйонів гривень коштів з міського бюджету. Облаштували, зокрема, парковку, футбольні та волейбольні поля, дитячі ігрові зони. В управлінні житлово-комунального господарства Чернігівської міськради повідомили, пляж реконструювався з урахуванням можливої повені. Навіть якщо вода знаходитиметься на півметра вище рівня підтоплення, значної шкоди інфраструктурі це не завдасть. У відділі питань надзвичайних ситуацій міськради також кажуть, значних руйнувань інфраструктури не буде. Тот уровень воды, который нам дает гидромедцентр, никакого нарушения инфраструктуры пляжа не будет. Если будет смыто, дополнительно будет везен песок. Як повідомив Григорій Годун, Десна може затопити Золотий берег вже за 2-3 дні. Пік повені у Чернігові очікується в кінці квітня, на початку травня. Під загрозою підтоплення річковий порт, мікрорайони Кордівка і Лісковиця. Андрій Тіток, Василь Кобець. Новини на Суспільному.